Ми з вами провели надто складні перемовини щодо необхідності проведення податкової реформи. Але дуже добре, коли ми вміємо знаходити компроміси. Україна скоротила кількість податків вдвічі. Нагадаю, що у нас було 22 різних ставки податків, сьогодні їх залишилось 11. Частина з цих податків була скасована, частина з цих податків були злиті в один єдиний податок. Проте одна з ключових податкових змін, яка відбулася в минулому році, це двократне зменшення єдиного соціального внеску. Це про те, що говорилось протягом 20 років, але так ніхто і не спробував це реально вирішити. Ми розуміли всі ризики, пов'язані з прийняттям рішення про двократне зменшення податку на заробітну платню. Перший ризик і основний ризик – це пенсійний фонд країни. У зв'язку з тим, що дефіцит пенсійного фонду є доволі високий, мова йде про те, що уряду необхідно знайти 100 мільярдів гривень на фінансування дефіциту пенсійного фонду. Проте уряд вдвічі зменшив разом з парламентом єдиний соціальний внесок. Це реальний крок до детінізації заробітних плат з одного боку, а з іншого боку це реальний крок до підвищення заробітних плат і соціальних стандартів. Я хотів би повідомити парламенту про перші оцінки того, як зараз виконується наповнення бюджету щодо єдиного соціального внеску. Якщо рахувати арифметично, то ми повинні були би очікувати, що у нас буде падіння доходів від єдиного соціального внеску вдвічі, так як ми вдвічі скоротили ЄСВ. Але останні дані засвідчують про те, що показник надходжень по єдиному соціальному внеску в порівнянні з минулим роком складає 86%. Тобто пішов процес детінізації і пішов процес того, що людям почали платити публічні і чесні заробітні платні, а не заробітні платні в конвертах. Окремо зупинюсь на питаннях дерегуляції. Ми пройшли етап по скороченню низки контролюючих і перевіряючих органів. Ми їх скоротили вдвічі, проте низка контролюючих органів ще й зараз залишається далі на папері, тому що система має серйозний супротив. Ми вдвічі скоротили кількість дозволів і ліцензій. Було 56 дозволів і ліцензій, зараз їх залишилося 30. В реформі Державної фіскальної служби, на чому я окремо зупинюсь, ми зробили суттєві кроки. В першу чергу це кроки по скороченню кількості фінансових інспекцій на місцях. Зараз така кількість інспекцій складає 161, при тому, що було їх 311. І ми далі рухаємось по системі оптимізації структури Державної фіскальної служби. Ми дякуємо парламенту за прийняття нового законодавства про антимонопольний комітет України, який забезпечує більшу прозорість і незалежність діяльності антимонопольних органів, так як монополії є суттєвою проблемою на шляху створення конкурентної ефективної економіки. ПДВ. Було багато дискусій про те, чи вводити систему адміністрування податку на додану вартість чи ні. У нас тут в парламенті були різні точки бачення, але ми з вами спільно ввели нову систему адміністрування ПДВ. Завдяки цій системі нам вдалося мінімум протягом кожного місяця додатково збирати близько 2 мільярдів гривень ПДВ, при цьому не дати можливості шахраям і фінансовим аферистам, використовуючи недосконалу схему адміністрування ПДВ, витягувати кошти з державного бюджету. Завдяки нашим спільним зусиллям при прийнятті законодавства про бюджет ми разом з вами пішли далі, коли запроваджені нові реєстри по відшкодуванню ПДВ, які дають можливість експортерам і чесним бізнесменам фактично в автоматичному режимі відшкодовувати податок на додану вартість.